УЄФА на рік вигнала металіст з Ліги чемпіонів. Харківський футбольний клуб дискваліфікували за договірний матч і позбавили права виступати у Лізі чемпіонів на наступний сезон. Покарання запізнилося на 5 років. Воно стосується подій чемпіонату України ще 2008 року, коли металіст виграв у львівських Карпат з рахунком 4-0. Нинішнє рішення Європейської футбольної асоціації фактично обірвало злет харків'ян, які за збігом обставин саме цього сезону мали шанси на участь у груповому етапі турніру. Чи є якісь шанси змінити ситуацію і що тепер робити, нас авторитетно розрадить оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський. Я спілкувався з уболівальниками металіста в Німеччині. Вони, звичайно, шоковані. Кажуть, що до останнього сподівалися на м'яке рішення УЄФА і на те, що наступного тижня саме харків'яни зіграють з Шальке в Лізі чемпіонів. На те, що ситуацію виправить спортивний суд у Лозанні, шансів дуже мало, адже саме він перед цим вже визнав матч договірним. Associated Press повідомляє, що металіст не виключає звернення навіть до Верховного суду Швейцарії. Варто зазначити, що вердикт щодо металіста не є якимось безпрецедентним для УЄФА. Тут існує практика щодо футбольних злочинів і випадків, коли б договірний матч було доведено, але клуб не покарано дискваліфікацією, я не пригадую. Страждали, причому, як італійські гранди, так і маловідомі команди, скажімо, з Македонії. Треба додати, що в останні рік-два ми є свідками грандіозних викриттів в європейському футболі. Німецька прокуратура, наприклад, розслідує сотні ймовірно маніпульованих матчів, де багатьом дієвим особам світять навіть тюремні покарання. Тому вирок щодо Харкова не є якимось вже занадто суворим. А в даному разі металіст втрачає щонайменше 8 мільйонів євро, які світили йому в разі перемоги над німцями. Над Шальке, звісно ж, і унікальний шанс, який мала команда дебютувати нарешті в Лізі чемпіонів, нічим не компенсуєш.